Україні вибори сімейних лікарів. З 1 до 30 вересня люди можуть проголосувати за тих сімейних та дільничних лікарів, які їм подобаються. Таке нововведення, розповідають медики, запровадили виключно в інтересах пацієнтів. Лікарі конкуруватимуть між собою, аби сподобатись людям. Поки що експеримент започаткували у 4 областях – Київській, Дніпропетровській, Донецькій та Вінницькій. Якщо хворий хоче обрати лікаря, він повинен звернутися до лікаря і заповнити реєстраційну карту. Наказом визначений термін реєстрації, тобто це з 1 по 30 вересня. Якщо ж в цей період хворий не заповнив по тій чи іншій причині реєстраційну карту, то він може звернутися в інший час, якщо в нього є поважні причини, або якщо в центрі первинної медико-санітарної допомоги з'явився новий лікар. Наказ Міністерства охорони здоров'я передбачає ще кілька нововведень. До прикладу, сімейний лікар може відмовитись від обслуговування пацієнта, якщо той не виконує приписів медика. На Тернопільщині зараз лише розробляють принципи анкетування. З його допомогою людей опитуватимуть, чи задоволені вони своїми сімейними лікарями чи ні. А далі будуть чекати. Якщо експеримент виправдає себе у 4 областях, то його запровадять по всій Україні. У нас це в проєкті, але в принципі, якщо пацієнт настоює на зміні лікаря, то в даний момент це реально. Тобто ми це питання вирішуємо і на сьогоднішній момент. Сьогодні на Тернопільщині працює 472 сімейних лікаря. Вони обслуговують приблизно 83% мешканців області.